5 квітня в Мордвинівській загальноосвітній школі відкрили групу для дошкільнят. Особливо цьому радіють батьки малечі, бо в селі немає садочку і навчатися дітям просто немає де. Кошти на це були виділені районною адміністрацією та сільською радою. На урочисте відкриття групи завітали представники районної влади, мешканці села, для яких учні підготували святковий концерт. Директор школи Ольга Апєніна запевнила, що тепер діти отримуватимуть належну дошкільну освіту. Дорогі дошкольники, ми підготували для вас уютне приміщення, приобрели нову, сучасну мебель, учебні пособия, ігри, ігрушки. Здесь ви научитесь творчески розвиватися, іграти, ліпити, рисувати, общатися друг з другом. І я уверена, що кожне утро ви з большим желанням будете приходити сюди, в страну дитинства, де завжди улыбка, радость, дитячий сміх і веселье. Голова райдержадміністрації Олександр Мангул зазначив, що дошкільна освіта – це основа всебічного розвитку дітей. Районний очільник передав маленьким вихованцям групи короткотривалого перебування сертифікат на спортивний куточок. Перебування психогрупи, навчання психогрупи дозволить нашим дітям, вашим дітям адаптуватись до навчання, адаптуватись в суспільстві, а це буде гарний фундамент для того, щоб отримувати якісну, сучасну освіту. Тому що освічені діти, освічена молодь – це насправді наше майбутнє. І як ми їх навчимо, як ми їх адаптуємо в цьому суспільстві, буде залежати і наше з вами майбутнє. Мордвинівський сільський голова Олександр Хищенко також приєднався до привітань, зазначивши, що відтепер дітлахи зможуть займатися підготовкою до школи в затишних комфортних умовах. Це буде перша ласточка. Далі ми плануємо підготовити новий проєкт з новими технологіями по дитячому садку. І в следующем году также планируем начать уже даже реконструкции детского садика с помощью наших инвесторов Бюрокейша. Значит, хочу также поблагодарить от всех жителей села главу райдержадміністрації Мангула Олександра Анатольевича за финансовую помощь по зарплате наших воспитателей детской временного содержания. Спасибо вам, Оксана Анатольовича. Наразі в групі, яка оснащена всім необхідним для занять та ігор, навчатимуться 14 дітей від 3 до 6 років.